Відключення тепла. Післязавтра, 6 квітня, у сумчан стануть холодними батареї. Таке рішення прийняли члени техногенно-економічної комісії сьогодні. Уже середня температура більше 8 градусів буде на цьому тижні і на наступному. І вже по Україні города другі почали відключення. По дитячим садочкам, школам і лікарням, якщо буде потрібно тепло їм додатково, вони будуть писати листи на суми теплоенерго, і вони їм будуть підключати. Тобто це не є проблема. Ми за позаминулу неділю ще мали достатньо високий рівень захворюваності, який складає більше, ніж 1836 чоловік. А це все-таки достатньо високий і високий рівень госпіталізованих. Це більше 140 чоловік. Що спричиняє переохолодження? А якщо це ще дощі, сира погода, зниження температури, коли людина зустрічається з інфекцією і також перемерзає, ще як ми говоримо, що вона замерзає, вона некомфортно себе відчувається, це ті сприятливі фактори для розповсюдження інфекції. Ну, найближчі дві доби у нас ще збережеться суха, доволі тепла погода. Температура повітря в день становитиме від 10 до 15 градусів тепла. От і середньодобова температура вище 10 градусів буде. А починаючи з п'ятниці, тобто в п'ятницю, суботу, неділю у нас дощитиме і відбудеться зниження температури повітря, і в день температура десь буде в районі від 4 до 9 тепла всього-навсього. Але, так, скажімо, така погода утримається недовго, і вже починаючи з понеділка опади припиняться і відбудеться, скажімо так, поступове підвищення температури повітря. Офіційно, за розпорядженням Кабміну, із 2015 року опалювальний сезон в Україні триває до 30 квітня. Минулого ж року у Сумах за сприятливих погодних умов опалення вимкнули також раніше – 8 квітня. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.